Доброе утро всем. Мы... Ой. Давай ручку. Щоб по грязючки не йти. Мы идем в садик. Сегодня потеплее чуть-чуть. Но я Димку уже одела. Сегодня сразу штаны. Подивилась, яка погода. Ой! Идем. Подивимося, що сьогодні скажуть на новій роботі. Если скажут, что все нормально, подхожу, то потом підемо туда в кафе, заберу свои вещи и отдам форму. И все. Немало. А где там Димусик? День. Сейчас мама позвонит Дене. Мы уже дома. Зашли на риночок еще, купили малинки, вафелек и арбузик небольшой. Бо Димка у нас помешанный на арбузиках. Ему только арбузик, арбузики, больше ничего не надо. Фух, на улице жарко уже. Димка по пути в садик чуть-чуть капризничал. То ему не то, то ему не то, и другая игрушка ему надо, и те, и не хочу в садик, хочу домой, не хочу домой, хочу в садик. Ну, в принципе, как всегда. Сейчас будем кушать. Ой, наверное, супика надо буде якогось сварить, потому что картошечку мы в обед покушаем с рыбкой, там еще буде рыбка, ну, щоб за один раз не їсти одну рыбку. То сварю якогось супика, наверное. Я думаю, там побачим, что приготовлю. В принципе, обед есть на ужин. Фух, жарко. Так, купили малинки, тепер можна зробити овсяночку з малиночкою. Надеюсь, она не кисла. Ой, все, я уже пришла домой. Пообщалась там с женщиной и с хозяйкой магазина. О, не, она не хозяйка, она типа следующая после хозяйки. Короче, работать неделю через неделю с 8 до 6. Если я хочу на выходную неделю подработать и где-то в какие-то магазин надо человек, то я выходим, отрабатываю, да, и все. То есть есть возможность подмены. Постояла, подивилася товар, мені розказали, що там до чого примірно, розход-доход, як писати, читати, ну, якби це я знаю, якби в цьому розбираюсь. Про переучет розказали, що раз в неділю переучет делаешь, ну, це теж ясно. Розказали, які бувають, ну, коли ворують, короче, моменти з воровством. А так просто стояла и общалась с женщиной. Такая стажировка. Короче, суббота-воскресенье у меня выходные, я отдыхаю. В понедельник и вторник я проходю опять в магазин. Что-то это... Постою, поговорю, наверное, опять. Короче, я там пробыла 1,5 часа. И зашло всего лишь 2 клиента. Да. И все. Буду я работать не в цьому магазине, что рядышком возле мене, а чуть-чуть подальше. С хозяйкой поговорила, я так и сказала, что я стажировалась в другом месте. И чего мне то не подходит, тоже объяснила. Сказала, что мне подходит. Ну, конечно, ясно, что зарплата маленькая. Единственное только, что не нравится. А так, нормально, я думаю, буду работать. Получать хоть какие-то копеечки. Ну, все равно. Хоть что-то. Для плюсика маленького в семейный бюджет. На якісь там мороженка, хліб з колбасою хватить в любом случае. Ой, буду сейчас готовить обед. Обед у мене сьогодні довго буде готуватися. У мене є картошечка, ну, в мундирах, в тарелочке. І достану рибу маринованную з холодильника. І так буду обед готовить. Отнесу на стол, поставлю. І все, обед готов. Фух, пообедаем и, наверное, підемо туда в те кафе, я отнесу робу и заберу свои кроссовки. И скажу, что я не буду работать. Конечно, некрасиво, потому что завтра я должна была выйти на стажировку, но у меня есть право выбора, я не, якби, ну, у меня есть возможность подумать, пока я не отнесла документы, пока я не подписала договор трудовый. Так что, конечно, неудобно будет. Ну ничего. Поулыбаюсь, так сделаю.
І все. Що, вони мене заставити працювати не можуть, так як я не працюю. Звісно, да, там така ситуація, що сотрудників багато треба, що багато хто уїжджає. Ну, працювати по 15-16 часов це чересчур, навіть за такі деньги. Так що, все, будемо ми кушати. Хто кушає, дуже приємного апетита. Все, сходили ми в кафе. Сказала я, що я не буду працювати, отнесла форму, забрала свої кросовки. Женька пішов домой, що я плохо себе чувствую, забрав кросовки. В принципі, щоб там якось на мене коси дивились за те, що, на сонечко, а ні, не світить. Із-за того, що я, типа, іду, бац, не йду. В принципі, я 6 часов проработала і все. Ну, мені сказала адміністратор, якщо щось поміняється, то приходь. Может, нормально я работаю. Ой. Сходила я на стажировочку туди. Багато чого інтересного іменно на день рождения можна буде купити Дімки. Не знаю тепер, коли я работаю. Но в любом случае, после 6 можна ще багато чого успіти. Так що плани я свої не міняю по поводу дня рождения. Уже до садика подошла. Сейчас заберу... Ой, это хорошо. Заберу Дімку нашого з садика. У мене, як завжди, петухи торчать. Короче, заберу Дімку і підемо куди-то гуляти, куди він захоче. Женька сказала, якщо підемо в АТБ, купити йому квас. Дімка захоче мальосіне. Ще, що я йому купила, він буде ще радий. Короче, вода. Мінеральна, але без газу. З Джорджем і динозавром. Він же ж нас помішаний на динозаврах. Ну, тихонько, тихонько, щоб не пальчики не кому. Йдемо на лавочку, мама тобі ще щось покаже. Мама тобі таке купила, Дім. Да. Ой, мама опять чуть ногу не поламала. Що з мами такі боті, що мама ногу ламає собі, да? И мне мало ногу. А ну давай. Що ти будеш сідати на лавочку или будеш стоять? Давай, мама поможе. Стой. Дім. Сам? Ну давай. Сідай. Дивись. Хто там? Нельзя бы. І хто з динозавром? Джордж. Джордж. Нельзя бы. Мама еле нашла Джорджа з динозавром. Ти радий? Мама, Зараз мама тобі відкриє, весь в пісочку. да. Ти радий, що мама тобі Джорджа купила? Да, Газиму. Ага, будеш питки? Да. Відкривати? Да. А все в садику хорошо було? Ніхто тебе не обіжав? Не, Дим. Фим, оглати, а меня. Пісочок сипав тобі в глазик? Да, Диму. А ти йому сказав, що Діма, так нельзя грати. І чого ти возле нього граєш? Мама ж тобі говорила. Не грай з ним, ти ж бачиш, він обіжає тебе постійно. Да. Угу. А тобі подобається з ним грати? Да. Ну, я таки поняла. Осипану. Як у тебе в телефончику в ігрі, да, оце є. Ракета теж є. Ого, прям як в тебе в ігрі. Нельзя. Угу. Удели, дядька. Да. И хорошо есть. А ты я потяну бугы. Написано свинка Пепа там. Да. И папа Джойс. Да. Ну Як все, папа да. Делає. Вот так. Ого, це так він хрюкає? Да, Или храпить? Не, клона. Хрюкає? Да. Ага. Ты Понятно. дядя. Дядя работает, дядя строитель. Ну да. М. Я строй домой. Мгм, домики строишь, большие, огромные. Да. Я строй огромный. Угу. Ну все. Жде Юля Дімульку? Да. А як ти побачив, що Юля тебе жде? Да. Як ти побачив? А що це тебе на шиї? Дім, Дим. бінокль. Лимон. А як ти в нього дивишся? Ну покажи мамі. Так. О, так, да. Хорошо видно, да?
Ну все, побежали быстро относить домой все. Да? Сейчас отнесем все. Отнесем рюкзачок, потому що він у нас рветься. Отут. Отнесем рюкзачок. Мама, может, в рюкзачок возьме свій, бо мами сумка рветься от водички, да? И все. И будем быстренько бегать в большой парк. Да, в старый парк. Да, там парк. И там погуляем чуть-чуть, да? Да. Ну, все. Новый парк. Угу. Такая большая парк. Да, да. Все, пошли. Мама, да пошли туда. Иду сюда. Ага, меня нельзя. Собачка. Ой, маленький. Какая собачка, да? Колесик. Йому теж жарко, він заморився. Бачиш? Нос. Не треба, бо буде бігати потім за нами собачка. А ми живемо в домі, куди не можна держати собачок. Да? Да. У Гага хвост. Хвостик, да. Магату косяк. Ну давай, мама дасть. Давай. Гага. Тросик, кутик. Ти хочеш собачці дати конфетку? Да, тросик. Ну я не знаю, собачки можуть і не кушати такі конфетки. На. Лубы. Акуратно. Не треба з ручок. Ложи, собачка візьме. Ти просто положи на землю. Ложи. Собачка візьме, якщо любить. Собачка конфетки не любить, Дім. Не треба брати, все. Тоже кака. Йдемо далі? Іще косеку. Все? Ну, Дім, ти скушаєш, все, назад будемо йти без конфеток. Все, йдемо. Мама, ти зараз запакує, все, ложи в карман. Ничего. Дім, хватит, прохрумкаєш всі, потім візьмеш другі. Ложи в карманчик. Куди ти йдеш? До Юлі в парк? Ну, йдемо. Тут у нас школа ще одна. На цій школі ремонт не роблять. Ми, в принципі, рядышком одна возле одної. Йдемо? Да, и ты. В школу будеш йти? Да, туда. И мои ковы. Мама вже в школу відходила, 11 років мама ходила. Так що твоя вже очередь в школу ходить. Да. Ага. Собачка за нами біжить тепер. Ну и все, идем быстренько, бо мы опаздываем. Встретила девочку с садика, да, Дима? Конфеткой угостив, Дима, последней даже. Да. Последнюю даже маме не дає. Осторожно, кружочки. Что там надо? Хорошо. Не надо бинокль туда, Дим. Ты куда?
Классно? И детей тут сфотографируй. Так, я буду держать. Кетчуп. И ще вона гаряча, подожди. Діма, гаряча. Діма, пожалуйста, значить слізь з сосла цього і іди кушай. Слазь з сосла. Давай, слазь з сосла і давай кушай. О, тут что-то еще. Это соус такой. 2 сыра, 2 котлетки. Страшно? Знаешь, что даже второго даже не сделаешь. Да? Сейчас лопну. Порвать. Дима, Дим. Ви куди йдете? Куда? Аватар! На фонтан? Да! Или может на паровозик? Аватар! Нет, на фонтан ми вже не йдемо, ми вже йдемо на паровозику кататися. Да! Да! Тю-тю! Аккуратно. Ой, я козел. А як поїзд делає? Ту-ту. Ага. Конечно. Если ты такой ленивый, если ты такой пугливый, сильно не гуляй. Тебе дороги. Может, все-таки 50? Все горит. Махайте, тетя Свете. Їдемо на поїзді, класно? Да, класс. Как бы народ убрать мостов тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Маленькие дети, нам хочется гулять. Я говорю, покинуть. Хочу быстрее. Пардон. Поймай, пошли на спад.
забыли. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, хочется гулять. Были. Ой-ой-ой, летят на нас. Под этот Каспийский море, у этого горя, чтоб стать, говорят, человеком, шагать надо в ногу с ветром. У нас в городе есть бассейн. Он, естественно, летом не работает. Море мороженое. Такий басейн. Ми в ньому ще ні разу не були. Може, в цьому году попробуємо там поплавати. Що, йдемо домой вже? А куди? Йдемо до папи, Дім, розказати, де ми були. Да, давай. Идем! Мы уже дома, уже за 9. Наконец-то мы дотопали домой. Дімка кушає вафельки, сказав, не хочу кушати, хочу вафельки, печенька. Запиває водичкою це все. І дивиться мультик. Сьогодні чуть попозже його положимо. Все-таки завтра вихідний. І самі якраз поспим чуть більше. Може до часиків 8 він поспить хоча б, може 9 даже. Ми дивимося кіно, якесь там вторе в топі по самим лучшим на нинішнє время. Не знаю названня. Подивимося чуть мультики і кіно. І будемо лягати спадки, віддихати. Дімка грається новою ігрушкою. Ми сьогодні купили 3. Вони, звісно, дешевенькі, но йому хорошо. Там бінокль, потом машина, типа машина з оружием, там автомати, які там в капоті стоять. І купили йому трактор з... Що ж, як вона називається? Ну, коротше, отбойний молоток там, типа такого. Маленька така. Коротше, у нього 3 машинки, і він грає ще з танком. Він каже, танк, машина, що з оружием. Це для нього танк. Вона хороша, така на канаточці, завтра, може, покажу. Ой, все, будемо лягати спати, бо заморилась. Отдихати і спати. Всім спокійної ночі і пока-пока.